вірованому Франківську, яке працює вже в сфері пасажирських перевезень, дякувати Богу, 10 років. На підприємстві нараховується, ну, від того часу була найбільша кількість працівників 64, тепер до 30 людей. В складі я подавала штатний розпис, є слюсар, підприємство сплачує всі податки при нарахуванні, тому що всі праці влаштовані. І я прошу конкурсну комісію особливо звернути на це увагу, тому що я от перед початком засідання конкурсної комісії подала вам депутатське звернення, тому що є такий підприємець Сохан. От зараз він також говорив про себе, і ви весь час кажете, що в дальнішому. Я розумію, що подані пропозиції і подані автобуси. І що на ці автобуси він, можливо, кажуть, що наберуть ще водіїв. Але йдеться зараз про несплату податків до бюджету, тому що... Ну, і автобуси їдуть Божим Духом, що в нього так, є. Ні, так, працює в нього всього на 11 автобусів, 14 водіїв. Так, як вони працюють, ці автобуси? Мене визначають, я подавала штатний розпис підприємства. Він перший конкурс обдурив, шановні комісія. Тобто до 30 людей нараховує підприємство, при тому, що воно має своїх власних автобусів 12 одиниць, 30 людей. А є такий підприємець Сохан, підприємець, прошу не казати, що підприємство, підприємець Сохан, який у власності всі ці роки мав 11 одиниць, при тому дав штатний розпис і було 13 водіїв. Це тільки я веду до того, що про водія. 13 водіїв. Це вже не доплата до бюджету за 5 років, що він їздив на цьому дозволі. 1 200 000. Далі. Я говорю про базу. Про матеріальну тих. Я вас не перебивала. Перепрошую. Я не перебивала. Дайте мені, будь ласка, сказати. Прошу, скажіть, а потім я. Ви мене перебили. Слухати пропозицію даного підприємства, щоб не було якихось перетягувань. Я зараз можу відповісти. Можна мені договорити? Я хочу ввести в курс справи конкурсну комісію, бо зараз відбуваються надуті факти. По-перше, за 5 років підприємець Соха не доплатив до бюджету, до міського бюджету, 1 200 000. Далі, це тільки по водіях. Далі, матеріально-технічна база. Ви дасте мені сказати? Ну, прошу виговорити. Я взяла слово, ви мені більше не дасте слова. Дайте мені виговорити. Так. Я прошу сказати, бо ви не хочете враховувати. Ви зараз йдете нараховувати бали. Я хочу, щоб ви це врахували. Чому ми це врахуємо? Щоб ви врахували. Далі йде матеріально-технічна база. На матеріально-технічній базі скільки подав штатний розпис? Підприємець Сокол. Скільки? Слюсар є на матеріально-технічній базі? Давайте по своїй пропозиції. Я по своїй пропозиції сказала. Одне підприємство на місто Івано-Франківці, яке працює в сфері пасажирських перевезень 10 років. І сплачує всі податки до бюджету. Прошу. Всі решти теж працювали. Не вона, я перепрошую. Я до вас на ви. А яким чином здійснюється медичний огляд ваших водіїв і так далі? Бо ви не подали жодного документа на які роблять огляд ваших водіїв? Згідно договору з АТП, ми проходимо медичний огляд і випуск на лінію згідно договору. Чому не додали ці документи? На даному етапі з тими документами, що ви подали, у мене, наприклад, як член комісії з'являється ситуація, як ви взагалі його здійснюєте. Я ж не знаю, чи ви там домовилися. Тому що в умовах конкурсу ви приписали, що має бути своя матеріально-технічна база, хоча вона є роздута. В штатному розписі мають бути свої працевлаштовані механіки і лікарі. Так? Я не роздувала нічого, я вказувала достовірну інформацію, що її в мене немає.
немає. Але згідно, вони проходять огляд лікаря і механіка, в нас заключені є договори. Так само на стоянку автобусів, у нас є заключені договори на матеріально-технічну базу і на огляд лікаря і механіка. Ну, я хочу, щоб ви десь і уточнити це питання, я не сумніваюся, що ви всякі роки працюєте і огляд не здійснюється, але ви знаєте, про згідно постанови за наявність таких працівників нараховується база, так? Я знаю, що нараховується так, тому я дуже прошу, щоб ви не враховували набуті факти. Розумієте? Я вказувала правдиву інформацію, щоб ви звернули увагу, що є неправдива інформація. І кожний перевізник, якщо вказав неправдиву інформацію, він має за це відповідати. Якщо ви це кришуєте, то значить ви разом. Ви знаєте, ну я перепрошую, у вас така позиція. В мене позиція, щоб відбувся чесний і прозорий конкурс. Чесний і прозорий. Чесний і прозорий. Тільки чесний і прозорий. Так, я хочу наголосити. Тому що я буду звертатися до вас.